У дитячій кімнаті у будинку, де проживає пан Олександр, діти не граються. Тут вже давно оселився грибок та пліснява. У повітрі стоїть жахливий сморід, та покрівля вже не протікає, з неї буквально йде дощ. Трирічна донька пані Олександра змушена була покинути свою кімнатку. Батько вже у відчаї, адже протягом 5 років звертався усюди, але проблема так і не вирішилась. Ми зверталися, останній раз зверталися вчора, ходили в ATV-сервіс. Вони нам запропонували зробити трьохсторонній договор. Вони зроблять, але тільки над нашою квартирою. Вони казали, це ви заплатите, і ми за ці гроші, які ви заплатите, спишемо вам частину боргу. Така сама ситуація і в сусідніх квартирах 5-поверхівки, що по вулиці Гойди 5. Більше того, вода вже через підлогу потрапляє у квартири, що розташовані на 4-му поверсі. Стіни вкриває грибком і отруює повітря смородом, але справа ніяк не зрушиться з місця. Звертався чоловік із сусідом разом, вони пішли в домоуправу нашу чи в ЖЕК. Чоловік сказав предоставити акт обстеження. Акта обстеження не змогли предоставити, бо його просто не було, того акта обстеження. На відміну від цього будинку, у сусідньому, що по вулиці Гойди 3, нещодавно зробили капітальний ремонт даху. Хоч термінового ремонту він і не потребував. У мене там сусід є і періодично треба виходити на кришу. Можливо, треба було десь робити якийсь поточний ремонт, але капітально, щоб робити, я ж такої потреби не бачу. До речі, це також може і підтвердити сусід. Серед будинків, що включили до плану ремонту бюджетом 2019 рік, будинок Гойди 5 знову-таки відсутній, говорить депутат міської ради Юрій Кравчук. У мене виникає питання, як визначається цей порядок. Тобто, чому саме ті будинки включені у 2019 рік? Я сумніваюся, що вони так само настільки нагально потребують капітального ремонту, як, наприклад, цей будинок. Наша знімальна група поспілкувалася з мешканцями будинку Латорична 3, дах якого саме буде ремонтуватися, щоб з'ясувати, наскільки стан їхньої покрівлі вимагає негайного втручання. Потолки у нас не протікають. Сухо, все хорошо, прекрасно. Я не чую, щоб хтось жалувався на кришу, що вона тече. Порядок проведення цих капітальних ремонтів є, Мукачеві, на мою думку, непрозорим. Тобто, як управління міського господарства якось само вирішує, який саме дах ремонтувати. Неважливо від того, чи який найбільше потребує ремонту, а по якихось своїх, скажімо, побажаннях. Зневірені мукачівці сподіваються, що їх почують, і міська рада зможе правильно розставити пріоритети, раціональніше розподілити кошти і звернути увагу на нагальні потреби. А маленька дівчинка вірить, що невдовзі повернеться до своєї сухої та затишної дитячої кімнати.